Далі перейдемо до подій останніх днів. Отож, цього тижня на Бродівщині з робочим візитом побували голова Львівської обласної ради Олександр Ганущин та народний депутат України Михайло Бондар. Очільник області оглянув об'єкти: реконструкція Суховільської амбулаторії та реконструкція пологового відділення Бродівської центральної районної лікарні. Побував у Підкамені та зустрівся з командуванням 16-ї окремої бригади армійської авіації, де й на Бродівщині голови Львівської обласної ради закінчився прямим ефіром на ТРК «Броди». А у п'ятницю народний депутат України Михайло Бондар зранку особисто приймав громадян, опісля чого побував на об'єктах, які потребують фінансування з державного бюджету. Робочі візити на виборний округ народного депутата України Михайла Бондара вже стали традиційними. Зокрема, у рамках візиту на Львівщину впродовж тижня нардеп відвідав обласний центр та прилеглі райони. Власне, побував у Буському, Радехівському, Кам'янка-Бузькому. Не оминув увагою і наш Бродівський. Саме тут, у передостанній день березня, окрім нашого міста, де відбувся прийом громадян, Михайло Леонтійович разом з помічниками завітав у Пониковицю і прилеглі населені пункти. Сільська школа зібрала чимало охочих поспілкуватись з депутатом. Розпочали зустріч з приємного. Буквально цими днями помічник нардепа Тетяна Лісковецька отримала подяку від голови облради у проєкті «Змінимо країну разом». Присутні оплесками привітали Тетяну Степанівну і далі приступили до роботи. Спершу народний депутат проінформував поників'ян про свою роботу у Верховній Раді України. Якщо брати, наприклад, окремо місяць роботи, то у нас виходить так: два сесійних тижні, тиждень роботи в комітетах, і якраз цей четвертий тиждень – це є тиждень роботи з виборцями. Якщо брати роботу сесійну, хто має можливість заходити десь на сайт Верховної Ради, десь аналізує, якщо інтересуєтеся роботою депутата, я є другим по відвідуваності в Верховній Раді. Я постійно на робочому місці, постійно приймаю активну участь в обговоренні законів, поправок і так далі. Тому мінімум за це можете бути спокійні. Тобто я весь час представляю вас, як і маю робити в стінах парламенту. Оскільки Михайло Бондар – голова комітету вугільної промисловості, прозвучала інформація і про модернізацію шахт Львівщини, на що з держбюджету було залучено майже 80 мільйонів гривень. Також шахтарям підняли на 40% заробітну плату. Вам подякувати, користуючись нагодою, що ми пройшли по проєкту по програмі ЖКГ на Голосковичій Суходолі. Тобто, дякуючи вам, що ми пролізли по тій програмі. Дійшла черга і до бесіди у формі питання-відповідь. Найперше присутні поцікавились забороною використовувати у будівництві шкідливих матеріалів, зокрема шиферу, що містить у своєму складі азбест, та запропонували замінити на менш шкідливі. На поставлене питання Михайло Леонтійович зазначив, що у Верховній Раді вже є подання на уряд про розроблення відповідної програми. Програма розробляється, воно вже впроваджено. Тільки коли вони винесуть на розгляд цю програму, я поки не можу сказати. Але обіцяю, що я цього разу от приїду, я виступлю з трибуни Верховної Ради якраз по тому питанню, щоб пришвидшити затвердження такої програми і мінімум на навчальних закладах позамінювати. Тому що я впевнений, що як на жилих будинках, так само і на навчальних закладах азбесту, шиферу бути не може. Не може однозначно. Далі спілкувались про болючі проблеми народного дому з села Пониковиця, Палацу культури. Зокрема, йдеться про перекриття будівлі. Дощова вода – ось головна біда цих приміщень. З 2012 року ми попали в такий проєкт перекриття даху, як от школа. Виділили нам по частях 4 роки 856 тисяч. Перекрили наш народний дім. І я би хотіла, щоб після зустрічі побачили наслідки того перекриття. Скільки вже було комісій, кажуть, що вже люди, які працювали, ці підрядні організації, вони не існують. Бібліотека затікає, зимовий сад затікає, практично неможливо нічого зробити з тим дахом. Мені стидно людям очі дивитися, скільки держава виділила. Там ще гірше зробили, чим було. Там ще гірше зробили, як є. Прекрасний палац культури, який все опалюється. Діючий палац культури, де є спортзал, де є бібліотека, де є інтернет-клуб, кінозал. Через неякісно зроблений дах затікає бібліотека і сад. Як бачимо, вода усюди – під ногами та на стелі. Якщо на сходах її ще можна якось витерти, то стелю потрібно рятувати негайно.
Через надмірну та регулярну вологість сюди кинувся грибок, який не лише шкідливий сам по собі, а й може знищити усю будівлю. Відвідують, ми тепер в основному заходи проводимо або в кабінеті художнього керівника, або тут твоє, тому що я боюся. Якщо я приходить дитина, я стою з того боку, дитина прийшла, вибрала собі книжку, поспілкувалася і пішла. Бо я не знаю, воно тут, воно сипеться само собою, вже все тиснути і відповідати за... Потребує перекриття і сільська школа. В першу чергу це є розробка кошторисної документації. Без неї, на жаль, ніякі кошти не вдасться залучити для ремонту. Після цього є декілька моментів, як ці кошти можна залучити. Перше – це Державний фонд регіонального розвитку. Це фонд, де можна залучити проекти, які є, так, як ми так між собою називаємо, мільйонниками, тобто які будуть вартувати 2-3 мільйона і більше. І є, наприклад, мікропроекти, які без експертизи там, до 300 тисяч і з експертизою там, 400 тисяч гривень. Тому я знаю, що у вас впроваджувалися там, і по заміні вікон такі проекти, що виписалися. Тому заміна даху вийде тільки через ДФР. Одним словом, усе більш ніж очевидно. Проблема у єдиному в районі такому палаці говорить сама за себе. І найголовніше, що через недбалість будівельників постраждати можуть діти, учні школи та відвідувачі книгозбірні. До речі, про дітей. Оскільки на всі об'єкти одночасно залучити кошти неможливо, Михайло Леонтійович спільно з помічниками обрали ті напрямки, де залучені діти. Це школи, народні доми, садочки, заклади охорони здоров'я, спортмайданчики. Серед поставлених запитань було і тематичне. І ще, будь ласка, у нас от велике село, багато молоді залишилося, всі займаються спортом. Ми хочемо, щоб ви нам допомогли, посприяли в ремонті, капітальному ремонті спортзалу. Попри заміну вікон у спортзалі та значні спортивні досягнення паниковицьких команд, у вищезгаданому спорткомплексі справді все ще бракує ремонту. Ще одна проблема цієї ситуації полягає в тому, що ліміт мікропроєктів, через які можна було б залучити гроші, до 400 тисяч, а коштів на ремонт закладів потрібно значно більше. Плавно перейшли і до іншої проблеми, яка хвилює не лише паниківчан, а й усіх жителів Бродівщини – це ремонт доріг. На це питання Михайло Бондар також дав вичерпну відповідь. Зараз чітко ці всі платежі будуть акумулюватися в цьому дорожньому фонді. В Києві потім вони будуть розподілятися по формулі згідно протяжності доріг на область. В районах першочергово будуть виконуватися ті ремонтні роботи тих доріг, де є кошторисна фактично документація. І з кожним роком цей дорожній фонд буде збільшуватися. У 2018 році цей дорожній фонд буде наповнюватися з тих всіх платежів, які я тільки що озвучив, на 50%. В 19-му на 75, в 20-му році він буде 100% наповнюватися. Тому з кожним роком сума буде більша, більша і більша. І для цього треба мати буде документацію, щоб першочергово виконувати ту роботу. Тому в першу чергу, так як ви кажете, там ямковий не піде. Тому для цього треба, щоб людина, фахівець, виїхала, оцінила, склала дефектні акти і сказала, дійсно, тут, крім, наприклад, капітального ремонту, ніякий там поточний не йде, тільки капітальний ремонт, складаються дефектні акти, кошторисна документація, подається і все. А тут вже я своєї сторони буду. Готові будете їхати? Обов'язково, добре. Обговорюючи питання оптимізації, паниківчани зачепили і створення у Бродівському районі ФАПів. В області там планувалося збудувати до кінця року лікарські амбулаторії, ну, сімейної медицини. І планувалося, що у нас в районі тільки буде на території Куниковицької сільської ради в селі Куниковиця така амбулаторія. Чи воно реально таке, що воно буде? Дивіться, зараз мажоритарники піднімають дуже багато питань, що є на територіях ті приміщення, які потребують також реконструкції, ті ФАПи. І щоб прописати не тільки будівництво нових, а в тому числі реконструкції, вони зараз це розглядають. Ці кошти є в бюджеті. На жаль, вони ще поки до сих пір не надійшли на область. Якщо вони надійдуть на область, я думаю, що це все є реально. Тому що, наскільки я знаю, була вказівка голови державної адміністрації, щоб райони подавали ці пропозиції, де треба будувати, поки тільки будувати. Децентралізація, як в нас вона буде, чи воно буде те об'єднання громад, чи воно відтермінується? Остання інформація, яку я маю,
що ОК до 20-го року не готовий Бродівський район ділитися і об'єднуватися. І якщо 20-й рік теж таки от літає десь в повітрі, що хочеться таки оставити єдину одну велику громаду. Бродівську одну велику громаду об'єднати і все. Чимало проблем виявилось і в селі Ковпин. Богом забути село. Маршрутки до нас не ходять. Автобус, хай Степан Антонович, напевно, теж може сказати, як там автобус їде. Я колись під'їжджаю тим автобусом, шофер свариться, просто свариться зі мною. Та кажіть щось, та говоріть щось. Молочні ріки там вивозять на ті поля гній. Дороги розбивають. Лісгосп. Дзвонила я до Онисківа, я сьогодні до Ореста Ярославовича мала мову. Він каже, ну вода, болото, я не всиплю вам нічого. Як такого шутеру я вам привезти не можу, бо не маю права взяти, бо Львів керує тим його шутером, що він є в лісі. Я можу робити тільки лісові дороги. Якщо я, каже, буду робити лісові дороги, я вам даю гарантію, що я засиплю. Наше село і церкву має, цвинтар має. Своїми силами ми робили до церкви. В тому році ми огородили цвинтар своїми силами. Нам західний Бог з пайовиків виділив теж нам гроші, таку допомогу. Ну, з Божою поміччю ми його загородили. Слава Богу. Одне спасіння, що ще є електричка. До тієї електрички люди теж перейти не можуть, бо всюди темно. По селі темно. Стовби є такі, що як дятел подовбав, скільки заяв не було, раз – ноль. Стовби стоять. Ну, у нас теж і діти є, і молодь є, і пенсіонери. Ну, повірте, ну, Богом забути село. Проблема із виділенням земельних ділянок у Пониковицькій сільській раді теж, як виявилось, наявна. Це питання обговорювалось чи не найбурхливіше. Матері захисників України і самі учасники АТО невдоволені тим, що у виділенні земель присутня несправедливість та не встановлені пріоритети. Ми теж розуміємо, наприклад, львівські хлопці, які воюють поряд, стояли в окопах, з нами сиділи, але, наприклад, землі у Львові немає. Зрозуміло, що вони десь захочуть десь собі. Ну, але пріоритетність якась має бути першочерговість там свої, місцеві, а потім вже інші. Ну, справді, змінте, виходить, вони отримують фактично землю. Ну, скільки спілкувалися, вони не будуть нею користуватися. Вони через скільки 7 років їм дозволено, вони їх продадуть. А наші хлопці лишаться з нищим. Якби знати, що вони ніхто не проти, хай би розвірські, інші, але щоб вони використовували такі землі. Завершилась зустріч обміном подарунками та оглядом об'єктів. Далі народний депутат попрямував у Голосковичі, Суходоли та Глушин.